Медова жуйка як засіб від пародонтозу. Такі диво ліки від хвороб ясен винайшла студентка Прикарпатського національного університету. Як вони діють, дізнавалися наші кореспонденти. Досліджувати властивості меду студентка-хімік Марта Цап взялася ще кілька років тому. Увесь цей час, каже дівчина, намагалася знайти ідеальну формулу карамелізації меду, за якої б максимально відкрилися його лікувальні властивості. На мікроскопі за допомогою фотоапарата я визначаю кількість пилку, який сприяє кристалізації меду. Ось ми можемо бачити його на цьому екрані. Тепер я буду його розраховувати, який буде сприяти загущенню. Віднайдений карамелізований мед і став основою для виготовлення лікувальної жуйки. Крім нього, в її складі ще віск, пилок, перга, прополіс. Загалом до десятка компонентів і всі натуральні. Тому, на відміну від звичайних гумок, цю можна ще й їсти. Сам процес виготовлення вимагає і неабияких навичок кондитера. Я попередньо розплавляю віск на водяній бані і роблю з нього спеціальну оболонку, його покриваю. Потім у середину я кладу загущений карамелізований мед, і потім знову покриваю воском, щоб воно отримало певну форму. Готовий продукт схожий на цукерку. Науковий керівник проекту професор Сергій Курта запевняє, щоб досягти лікувального ефекту, достатньо жувати по одній гумці тричі на день по 10-15 хвилин. За цей час мед проникає в пошкоджені тканини і знищує хвороботворні бактерії. Коли ви відповідним чином ви жуєте, мед затікає у вас і всі відповідно дефекти, які є між зубами і в тканині пародонту. Йде відновлення кровопостачання між тканиною пародонта і зубом. І зуб оживає. Тобто, 3 дні, і ви позбуваєтесь кровотечі, і болі його можете вже їсти. Ну, якщо там вже гірші стадії, то треба довше. Та рекомендувати жуйку з карамелізованого меду як лікувальний засіб самі стоматологи поки що не квапляться. Кажуть, спочатку хочуть побачити результати клінічних досліджень. Хоч і визнають, як профілактичний засіб від хвороби ясен, ця жуйка цілком підійде. Мед має взагалі хороші загальноукріплюючі властивості, і там імуностимулюючі. Тобто і вживання меду, і без вживальних гумок, і вживання гумців, воно не пошкодить. Тобто воно, звичайно, що напевно ефект якийсь повинно би мати. Свій проект хіміки нещодавно подали на конкурс міських стартапів і здобули там перемогу. Сума виграшу склала 100 тисяч гривень. Усі кошти збирається витратити на подальше дослідження. У планах науковців у майбутньому запустити жуйку в серійне виробництво. Анастасія Старовойджа, Надучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер.